кулінарити Андрій почав у студентські роки, коли поїхав працювати у Францію за програмою обміну. Перший мій кулінарний досвід – я готував спагетті по інструкції з пачки. На той момент я не знав, що серед моїх обов'язків є ще готувати їжу. З того часу, як така, це мене понесло. Заради свого нового хобі він залишив кар'єру футболіста та навіть поєднав ці два захоплення, відкривши власний футбольний паб. Там була повноцінна кухня, і там, власне, була справді створена така атмосфера, якою я дуже тішився і насправді пишався, бо подібного якогось закладу на той момент не було, ну, що казати, його немає і тепер. Після того, як у його закладі сталася пожежа, повертатися до цієї справи, каже, знову не захотів. Власне, я втратив там все, ну, в плані матеріальному, і відновитися не було легко. Зараз він випробовує нові рецепти. Один з улюблених – Наполеон. Таємниця смачної випічки каже – не економити на продуктах. Насправді секрет в Наполеоні, як і загалом в іншій випічці, в інших пекарських продуктах – це є справжність. Конструктор Наполеона складається з двох частин. Та це є коржі і є крем. То і там є жири. І там вони мають бути справжні. Пекарської справи навчився сам. Під час приготування вітчизняні традиції він поєднує із французькими. А як такого, то Наполеону у Франції немає. У них є аналог, який максимально схожий. В французькій класичній кондитерці є такий торт чи тістечко мільтой, який дослівно перекладається як тисячу листків. Тобто він готується в тих же ж складових. Наполеон відомий своїм головним убором. Мій Наполеон, його подача – це у вигляді його того славетного капелюха. Перші дегустатори випічки – племінники. То є, певно, що мої найперші критики. І це, власне, те, що не дає тобі помилитися, схибити. Випікання хліба для Андрія – справжнє мистецтво. Хліб, який по-справжньому корисний для здоров'я – це є хліб так званої довгої тривалої ферментації. Свій хліб я печу на заквасці, яку сам вирощу. Пекар вигадує авторські рецепти, додаючи в'ялені томати, горіхи чи насіння. А найбільша похвала для нього – це коли… Люди кажуть, що твій хліб – це так, як колись в дитинстві. Насправді ж я своїми маленькими кроками йду до своєї пекарні,